хочу сказати, це в цьому році лише 100 тисяч. Це тільки для того, щоб ми з вами відпрацювали механізм розподілу цих коштів. Це тільки для того, щоб ми зараз побачили, як це працює. Наступного року це вже буде по всім мікрорайонам міста Конотоп, і сума буде значно більшою. Поки що не можу точно сказати скільки, але буде значно більшою. Тому можливо все ж таки щось одне зробити, а то на наступний рік лишити на цей бюджет. Думайте, визначайтеся зараз, слухаємо думки кожного, а потім робимо. Я старшая дома, 127. Перед вами. У нас, если дождь, у нас в подвале течет вода со всех канализационных люков. По косточке, по колено. Я куда не обращалась. ЖЭК обращалась, ЖЭК футболит водоканал. Водоканал футболит на ЖЭК. Я думала к вам идти на прием, но посмотрела, что вы будете тут. Я думаю, я задам вам этот вопрос. Что делать? Я уже устала. Я третий год, я не могу добиться. І в 107-м теж домі така ситуація. Тетяна Григорівна, значить дивіться, поступово вам починаю представляти людей, які працюють в виконкомі. Це мій заступник житлово-комунального господарства, Наземцева Тетяна Григорівна. От я даю їй мікрофон для того, щоб вона відповіла на це запитання. От море. Візьміть і посмотрите, море наше. Вода. Я ж... Попал тече. Тільки ж, я там, не кажуть, що... По колено, в цей раз дощ був, по колено. Почекайте. Це... Питання стоїть. Чого воно так працює? Це питання полягає в тому, що немає лівньової каналізації. Так? Почекайте, легче, не легче. Це саме 119. Це йде за того, що... Ну, почекайте, вода потрапляє в підвал за того, що коли йде дощ, вона затікає туди. Правильно я зрозумів? Правильно? Ружна каналізація... Немає герметизації колодців, і вода через 4-й під'їзд, 127-й дом, іде в підвал. 127-й, дивіться, а тут фотографії по... Що? Почекай, це дві різні речі, тобто я хочу відповісти... Чий телефон? Великий, дивіться, я відповім вам, про той великий дощ... Хлопці, дівчата, послухайте, будь ласка, отой великий дощ, ото є одне виключення, тому що тоді у нас не працювали КНС-ки. Тепер, можна я відповім, будь ласка, дивіться, ось зараз заїзд в АТБ маркет, бачите, заасфальтували. Тільки вчора, я так зрозумів, розвиднілася ця дорога, все в воді було, правильно? Про це мова йде. Ця вода стікає в каналізаційні люки, підіймається вона, і через 4-й підвал по ступенькам йде вниз. Немає герметизації колодця. Водоканал ми написали заявлення. Це 115-й дом, 107-й і 127-й. Значить, дивіться. 115 не треба. Є у вас через 4-й. Ну не за того. Не за того, Ніколаївна. Не стойте, я вам скажу, що не за того. У нас 107-й. Понимаєте, дом знаходиться внизу. И вот сверху, с полей, поверху спускается вода весной, когда тает, все, подвал идет к нам. Оттуда, потому что он внизу. Теперь слушай, там, где спускалось, там колодец. Вот колодец. А это колодец не наш. Значит, слушайте. Зараз, я так зрозумів, що більшість хоче за те, щоб... було освітлення мікрорайону цілодобове. Ну, мається на увазі, в нічний період часу. Є питання по дахам. Але дахи, я з вами згоден, але нас всього 100 тисяч зараз. 100 тисяч вистачить зробити, грубо кажучи, третину цього тільки будинку. А у вас будинків скільки? Тобто це тільки комусь буде вигода. А освітлення буде вигода всім. Зараз ЖЕКи отримали додатково кошти за рахунок коригування тарифів. Вже вони говорити не зможуть, що в них немає там рубероїда, чи немає в них там мастіки, чи ще чогось немає. Вже не зможуть. Гопка виходить з відпустки зараз. Я особисто буду тут, чи Тетяна Григорівна. Послухайте, шановні. Тетяна Григорівна тут буде, якщо мене не буде. То спілкування буде продовжуватися по вихідних.
Він буде тут стояти, Тетяна Григорівна. Будемо ходити по дахах, будемо дивитися, і хай показує нам на бумажці, що він може, що не може. Щоб цього не було. Тепер давайте. Загальне добро, загальне благо – це освітлення, так? Давайте тепер проголосуємо. Хто за те, щоб зробити протягом місяця повністю освітлення цього мікрорайону? Хто за? Не забуваючи за маленькі вулиці. Так, не забуваючи. Хто проти, скажіть? Хто утримався? По проїздах. То що, освітлення робимо, так? Все, робимо нове, сучасне, красиве освітлення. От смотрите, цим, мікрорайон наш, нема ні одного якогось сквера або ще щось. Я розумію, що зараз це не першочергове. Ну, в дальнейшем, може, так. От, місце хороше. Чудове. Ну, треба тут, що проєкт... Чудове, правильно. Правильно, тоді давайте ми заплануємо це на наступний рік. Згодні, першочергово зробимо безпеку, щоб можна було безпечно ходити. Тому що зараз іде зима, зараз то Бог з ним якось, там більшість людей йдуть додому собі ще засвітло, вже вдома позакривалися в хатах. А взимку що? Вони з роботи ще не йдуть, а вже темно. І травми, і небезпека, і криміногенна ситуація. Тому цього року ми робимо освітлення. Що стосується асфальтування, це ми і так продовжуємо робити, це вам не треба туди втручатися. Робимо освітлення. Коли побачите, що почали ставити нові ліхтарі, так домовляємося, тоді у нас іде мова про співфінансування. Домовку іноземцю і Тетяні Григорівні. Вона скаже там два слова про себе буквально. Вона працює нещодавно, але чесно вам сказати з тим, що ви попали в цю програму, що ви перші, що ви зробили таке правильне рішення. Це дійсно правильне рішення. Ви молодці, просто, ну, просто супер, що ви таке рішення прийняли. Ще хочу до вас звернутися. Тут від громади така репліка була. 30 років нічого не робилося. Так, нічого не робилося. Але я хочу до вас звернутися, щоб ви набрались терпіння. Не робилося. Якщо ви помітили, по місту є зрушення. Хоч багато і критики, але і зрушення є. Просто, ну, чесно, наберіться терпіння. Ми, якби, за діалог, не за монолог, а за діалог. Звертайтеся, будь ласка, ми вас почуємо. Тільки, ну, не буде це все, там, наприклад, місяцем часу, там, чи тиждень, чи два. На це треба все час, на це все треба кошти. Тобто... Леню запитати можна? Так. От бюджет участі, ну, вже, щоб не повертатися до цього запитання. Ви сказали співфінансування. Яким чином будуть збиратися ці гроші? Це в квитанціях? Чи це... Тому що, щоб не вийшло так, що половина здасть, а половина не здасть. Я не хочу. Ви розумієте, тут не буде такого половина здасть, не половина здасть. У нас мінімальне співфінансування 5 тисяч гривень. Тобто з мікрорайону зібрати 5 тисяч гривень. Достатньо буде просто, дивіться, послухайте. Достатньо буде просто, ось тут буде зразок ліхтаря, який обрали всі. Просто буде його набрати, хто там продає його, щоб його привезли і купити. Цього достатньо буде, грубо кажучи, там два ліхтаря купити чи три. Все. Навіть гроші не треба нам давати. Просто три ліхтаря купити самі. Зараз, пізніше, коли поспілкуємося, ми оберемо, хто з вас буде, ну, хто є такий відповідальний, старший будинку, наприклад, якогось, або хтось іще. Вона представиться, скаже, де, коли її можна побачити, і вона це зробить. Ну, тобто, збере гроші. Ми гроші брати не будемо ніяк. Ну, тобто... Там 30 років не ділося взагалі ніякого ремонту. Протікає криша, можна пальцем проткнути. Йде велика плесень, некоторі навіть тазики ставлять люди. Реакції ніякої взагалі, ні ЖЕК, ні в горисполком. Писали заявлення. Плюси у нас – отоплення. Отоплення, коли включають отоплення, у нас навіть ніхто не перевіряє. Полдом у нас отаплюється, це з 5-го, тобто з 6-го по 10-й, а з 1-го по 5-й у нас взагалі холодні батареї. За що ми платимо гроші? За холодні батареї? В домі. Полдома в під'їзді. В під'їзді, відповідно, опять же, 30 років взагалі ніхто нічого не робив. Я зараз за свій дом. За 30 років ні разу в під'їзді не робився ремонт. Чи питання, ремонт покрівлі, у вас ЖЕКи заявка є, так? Так, ми писали.
Добре, я це питання візьму на контроль. Коли почнеться опалювальний сезон, теж з опаленням перевіримо. Хочу сказати вам з питання ремонту під'їздів. Як ви там на початку вивішувалися тарифи, які входять, ну, собівартість тарифи, які входять, то що ви оплачуєте, за що ви платите вже, ремонту під'їзду туди не входить. Якби був там ще ремонт під'їздів, який виконує ЖЕК тариф, у вас би на квартплату був вищий. Зараз які вихід із цієї ситуації? Ви можете організувати всі мешканці, які проживають в під'їзді, зібрати кошти на там на фарбу, на крейду і звернутися з письмовою заявою до ЖЕКу, і вони безкоштовно вам зроблять ремонт. Але з вашими матеріалами це називається умова співфінансування. Тобто в тариф не входить, але вони йдуть вам на зустріч і роблять безкоштовний ремонт. Можете вирішити питання. Значить, ми вам пообіцяли, із-за нас произошло затоп, поэтому мы сделали ремонт штукатурки и побелку. Краски робили ремонт штукатурки. Так, а де женщини? А панелі? Так то ж панелі ніже. Послушайте, я вам сказала, в конце августа или в середине придем покрасим. Мы сейчас приступаем к ремонту четвертого подъезда. Четвертого подъезда, потому что у нас сейчас робим замощення. Мужчина, не кричите, я не кричу. 25 числа до вас прихожу, вам зори полкома звонили. Хлопка пообіцяв, перво по 10 зробити там окончательний ремонт. Я приходжу до вас. Пообіцяв, значить, будемо розговорювати. Хорошо. Ну ми починаємо робити четвертий під'їзд. Давайте так, не зроблять те, що пообіцяли, скажете мені, добре? Ні, почекайте, тут хлопець. Ні, ну рою 121А, ви знаєте, да, там за цей. Там дітвора лазить, діти лазять і зараз лазять там. Там буде скоро щось погане, вам серйозно кажу. Ну дивіться, я восени. Навесні цього року я там був. Я думаю, мене там бати хто бачили. Ходив, обстежив, а потім приїхали туди крани, бульдозер приїхав, рівняли цю землю, то, що там нарито було водоканалом. Плити переставляли, закривали в хода. Якщо там знову десь щось з'явилося, ЖЕК, де ЖЕК дівся знову? Де цей майстер ЖЕКу? Не тікайте, хай вас всі бачать. Сховались за людей. Значить, дивіться, зараз я відповім. Дивіться, послухайте уважно. Ви знаєте, що там біля 121-а, коли сталася трагедія? Знаю. Я теж про це дізнався навесні, коли там обстежував це. Дивіться, от я зараз даю доручення ЖЕКу. Негайно обстежити, якщо там є аварійне місце, де хтось може кудись провалитися, через верх. Через верх там мали закрити це все. По бокам закрили входа. Закрили? То я давав, ну як ні, як закрили. Закрили по бокам хода. Це я особисто давав вказівку, вони робили. Флора закривала. Флора закривала входа по бокам. Зверху, якщо є щось відкрите, будь ласка, до Тетяни Григорівни, вона вам посприяє, щоб туди привезли якусь плиту і накрили, щоб зверху не потрапили. А тепер дивіться, оцін, це вона за це відповідальна. Ну так, по-простому кажучи. Розкажіть, там ми писали, які листи ми писали на Міністерство оборони, на військово-повітряні сили по тій ділянці, по 121 будинку, що ми ведемо, ну що ми робимо, розкажіть, щоб залучити інвестора і добудувати там будинки. Доброго дня. Справа в тому, що будинок над кар'єром, який недобудований, там це власність Міністерства оборони. У нас вже є інвестори, які готові ці будинки добудувати, але ж, на жаль, законодавство не дає можливості, тому що там є власник, і ми втручатися не можемо. З даного приводу ми звертались неодноразово. На даний час триває листування, ми ці питання намагаємось вирішити. Тобто, якщо це було б можливо на даний час, то там вже б розпочалось би будівництво. Але, на жаль, поки не вирішиться питання, якщо це їхня власність, то земля відповідна теж їхня, тому ну, дані листи вже направлені. Пентагон. Щоб зараз хтось підійшов туди і подивився на те страхіття, яке там твориться у дворі. Там вже 30 років з асфальтом нічого не робилось. Там багнюка, оця дорога, яка йде від АТБ через двір, вся ця багнюка розноситься разом з тією мусорною машиною, яка тільки що проїхала. Це перше питання. Друге питання – це наша мусорна свалка, яка тут воняє, коли вітер з тієї сторони. Це є велика проблема цього мікрорайону. Значить, дивіться, цій свалці залишилося жити, ну, зовсім трошечки.
де-юре по документам вона припиняє свою діяльність орієнтовно десь січні місяці цього року. Можливо, ну, наступного маю на увазі року, можливо, їй продовжать роботу на рік, максимум два, допоки не добудують сміттєзвалище на старому місці, де колись був полігон у нас. Може, пам'ятаєте, ті люди старші, в 80-х роках, отам, на, як на Рамни їхати. Так, за Підлипнути, далі. Мають перенести туди. Ми зараз виділили кошти, і на цій сесії додаємо кошти, на розроблення проєкту будівництва там полігону. Полігону сучасного. Не такого, як тут, що заривають все і все тут смердить. А полігону, де до 90% відходів будуть сортуватися і відправлятися на переробку. І лише десь в районі 10% буде залишатися, це, ну, такі побутові відходи, там, як там картопля якась там гнила, там, ну, тобто такі от біологічні. Капітальної реконструкції прибудинкової території. Чому? Тому що ось оця територія, оця ділянка, це вже фактично є межа наших можливостей за площею. Без проєкту. Повністю, якщо весь будинок перестилати, повинен бути вже проєкт. Якщо ми можемо закатати по факту це все асфальтом, зробити бордюри, поставити. Але наступного ранку прийде до мене СБУ, прийде прокуратура і принесуть браслети мені, розумієте? І ніяк не золоті, не хороші. Тому що це без проєкту робити не можна. Я вам скажу так, що настільки під прискіпленням такою увагою я знаходжуся, що я не знаю. Вони, мабуть, знають, якого кольору труси в мене, вибачте. Тому давайте так, які ще є запитання до Тетяни Григорівни? Всі ругають вже, але я хотіла поговорити. Якщо в домі хочуть зробити ремонт в під'їзді, пойдіть в мій четвертий під'їзд і подивіться, як зробив ЖЕК ремонт. Похвалити їх теж треба, не все время ругати. Нічого хвалити, нічого не треба. Ти він приревнував просто. Не роби нічого, не роби нічого. З серпня буде працювати цілодобово АТБ, так? А хто це? Ні, ми не дозволяли. Ну, у нас об'ява на цьому будинку розміщена, що з 1 серпня буде нічне АТБ. Я хотіла запитати людей, кому? Що АТБ? Оце серйозне питання. Давайте так, я особисто проти того, щоб він працював цілу ніч, тому що тут буде п'янки, гулянки, буйні і так далі. Оце серйозне. Давайте так, у нас зараз іде протокол громадських слухань. Так, почекайте, дівчата, оце важливе питання. Моя особиста позиція, ну я б у себе під будинком не хотів би мати працюючий цілодобово супермаркет. Дозволив би роботу цілодобового супермаркету, це якщо б з 10 години вечора була заборона до 6 години ранку продавати там алкоголь і пиво. От тоді тільки можна. У мене до вас пропозиція. Давайте зараз проголосуємо за те, щоб заборонити роботу цього супермаркету у тому випадку, якщо буде здійснюватися реалізація алкоголю з 10 до 6 ранку. Включно пиво. Не плюємо тіньову торгівлю алкоголем. Просто. Тіньова торгівля з алкоголем. Дивіться, відповідаю. Тіньова торгівля з алкоголем. Дуже болюче, така розгуляй до 11 зможе продавати. Дивіться, 10 година – це роздрібні мережі, 11 година – це хоріка, це ресторани, бари, клуби і так далі. Після 11-ї ні. Повірте, знайдеться чимало активістів, які знайдуть цю точку, покажуть в інтернеті, наступного ранку гарантую, що я там особисто буду. Розумієте, не для того, щоб похмілитися, повірте. От, я взагалі не вживаю. Тому дивіться, ви сказали тіньову торгівлю, так? Відповідаю. Знову ж таки, дійшли ми нарешті того, що на цій сесії, знову ж таки, у цій, що 28 числа буде, будемо голосувати про виділення 272 тисяч гривень на харчову лабораторію нашу. Вона у нас є, але вона там, грубо кажучи, вибачте, глісти тільки знайти може. Ні, мікрофон сказано. Розумієте, все, не більше. Для того, щоб зараз притягнути до відповідальності людей, які здійснюють торгівлю, незаконну торгівлю і виробництво спиртових напоїв, ну, самогон, да?
Необхідно мати сертифіковану лабораторію, яка зробить аналізи у тої речовини, яку ми називаємо самогоном. І дасть довідку, що це є самогон. І тоді це де-юре є підстава для поліції не просто скласти якийсь протокол адмінпорушення, а до відкриття кримінального провадження. Зараз всі самогонщики довкола користуються тим, що ми не можемо зробити аналіз цього самогону. І в Сумській області цього не можна зробити. В Сумах є якась лабораторія, але вона не має повного пакету сертифікатів. І ми хочемо стати першим хоча б містом в Сумській області, яке матиме цю лабораторію. Щоб будь-хто з вас міг взяти, вона буде робити аналізи для населення, для людей, супермаркета, роботу в нічний час, отак правильно. Роботу в нічний час, з 10 до 6 ранку супермаркету ОТБ, у випадку, якщо він буде займатися реалізацією пива і алкогольних напоїв. Згодні? Почекайте. Згодні за це проголосувати? Забороняємо йому роботу? Все. Хто проти, щоб забороняти? Хто утримався? Ви утрималися? А проти? Закуповуйте заздалегідь. Так. Прошу це в протокол зборів внести, що громада мікрорайону 7 вітрів заборонила роботу супермаркету АТБ в нічний час з 10 до 6 ранку, якщо він буде займатися реалізацією алкоголю. Щоб ви розуміли, 160 тисяч, це перше, так, депутати, ми дали співфінансування від міста 50 тисяч гривень, перші депутати-обласники от таку увагу приділяють місту. Це я головний спеціаліст відділу освіти, я зараз тимчасово виконую обов'язки начальника відділу освіти, Оля Віталіївна наша перебуває в відпустці. Врешті-решт, тому що їй теж потрібно відпочивати. Значить, так як немає дуже багато часу, я вас дуже прошу, запишіть, будь ласка, години прийому мої особисто. Я опікуюсь по освіті дошкільними навчальними закладами, тобто нашими садочками. Всі питання по садочках. Вівторок і четвер з 14 до 16 приходьте. І взагалі, коли от телефонують, наприклад, багато у мене є ще стаціонарний телефон 252-86. Коли телефонують батьки там чи бабусі і так далі, не дуже полюбляють, скажімо так, представлятися. Прізвище, ім'я, по батькові, дитини і так далі. Оце прошу, за мною таке не проходить. Не бійтеся, будь ласка. Весь час кажіть, такий-то садочок, там, наприклад, така-то група, така-то школа, такий-то клас. Які проблемні питання? Приходьте, ми вирішимо. Ольга Віталіївна Безпала, професіонал в своїй справі, наш начальник. Тому будь-коли, у неї є прийом громадян у четвер з 15 до 18 години. Відділ освіти Жарікова 12. Бо зараз, якщо не буде питань, хоча б запишіть координати, звертайтесь будь-який час. Будь-який час. До мене особливо по садочкам, я їх люблю, це моя тема. І всі питання – це до мене особисто. І хочу сказати, за 3 роки, як я опікуюсь садочками, коли я сама вийшла з декретної відпустки, у мене теж маля, я дуже перейнялася цими питаннями. І жодний громадянин, якщо хтось є, хто знає такі випадки, пішов від мене з невирішеним питанням, такого не було. За 3 роки такого не було. Приходьте і звертайтесь, будь ласка. Є запитання. Значить, останній аналіз, моніторинг, показав, що дещо зменшилась народженість в місті Конотопі. Ці всі цифри... За цього я домовився з Ресом, щоб він трошки повідключав восени світло вечорами. І хочу сказати, такої гострої потреби вже, гострої, як була років 5, ви пам'ятаєте, 6 тому, коли в нас дуже скрутно було з садочками, дуже багато було передано садочків в інші відомчі установи і так далі. Значить, зараз в нас такого кричащого питання немає. Ми взагалі плануємо в цьому році за потребою батьків, за вимогою батьків, за вашими зверненнями до нас, чергу звести взагалі на нівець. Діток ми заберемо. Неправда. Я вам роблю зауваження. Послухайте уважно. Послухайте, будь ласка. Послухайте. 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 Я вам дам мікрофон, скажете, я вас не забираю слово. І от зараз публічно роблю зауваження, виконуючи обов'язки відділу освіти. Зауваження дуже серйозне. Запитання вам було поставлене чітке.
Коли буде відкриватися? Відповідь почули? Не почули. Натомість почули не зовсім, я би так сказав, достовірну і адекватну інформацію стосовно відсутності потреби. Я вам скажу так, мій особисто син ходить в групу, яка є, ну не зовсім, щоб я сказав, переповнена, але перезавантажена, розумієте? І немає якісного виховання і підходу до дитини, якого вона мала би бути, якщо є така кількість дітей в групі. Тому, незважаючи на певний супротив декого з відділу освіти, отакий незрозумілий мені, з яким я буду адміністративними методами боротися і борюся. Зараз за мої ініціативи виділені кошти на проєкт. Групи у Підлипненському садочку, ви знаєте, він зараз у нас приєднаний до міста, буквально ось нещодавно, у травні 2016 року. У нас також планується відкриття додаткової групи. Буде попит, будуть пропозиції. Ночі. Де ти цілярю? За домом. 121-й, от цей. От, за домом. Кінці дома. 121-А і 127-й. Дивіться, обов'язково я буду там. Неочікувано для них. Особисто з поліцією. До речі, я ваш дільничний інспектор. На дане питання я вам не можу зараз дати відповідь, чи дійсно їх ліцензія, але... Особливо вони продають нічний час. Це питання я обов'язково вирішу до понеділка, це вже я буду знати обов'язково, вони нададуть чи не нададуть. Але у кожному магазині, щоб ви знали, якщо є продаж алкогольних напоїв, повинна бути висіти копія або оригінал ліцензії на стіні, щоб люди бачили. Ну, це зауваження вам також. Послухайте, мені прикриття будь-чиє, мені по барабану. Я не бачу прикриття ніде, ніякого прикриття для мене не існує. Почули? Зараз доручаємо вашому дільничому інспектору до понеділка. В понеділок о 8:15 я вас запрошую на апаратну нараду нашу. І обов'язково запрошую вас. Як вас звати? Пані Олександро, я запрошую також вас о 8:15 ранку в приміщенні міської ради на другому поверсі, в малій залі, відбудеться апаратна нарада на щотижнева. Там будуть присутні також весь виконком, і я запрошую, доручаю зараз інспектору дільничому також прибути туди, повідомити своє керівництво, що я запросив, і надати відповідь мені особисто і вам як представнику громади, що саме з тим кіоском? Чи є ліцензія, чи нема? І чи має право він, чи має дозвіл погодження на роботу в нічний час, тим паче продавати алкоголь? В понеділок ми це все дізнаємося. Є законні підстави, нема. Якщо нема, значить будемо вживати аж до того, щоб розірвати договір оренди земельної ділянки і демонтувати цей кіоск. Представтеся, назвіть посаду і скажіть, що ви робите і для чого ви це робите. Начальник центру надання адміністративних послуг міської ради. Це кабінети, і багато хто з вас звертався до нас. Я бачу тут людей, які обличчя, які до нас звертаються. Значить, ми займаємося питаннями земельними, приймаємо заяви на земельні, архітектуру, на випуску прописку, отримання паспортів і надання довідок про місце проживання. Ще наголошую раз, на місце проживання. Тому я вам кажу, що центр наш працює щоденно, крім неділі, з 8 до 15 без перерви. Це всі дні, крім вівторка і четверга, коли ми працюємо з 8 до 19 години. Дякуємося соціальним захистом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І також працюємо з кризовими сім'ями. Це ті сім'ї, про які Артем Юрійович тільки що зазначив. Сім'ї, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Сім'ї, де батьки зловживають спиртними напоями, зловживають допомогою, державною допомогою на дітей. Ми все робимо для того, якщо у нас є повідомлення про зазначені сім'ї, а зараз у нас їх на контролі близько 60, все робимо для того, щоб дитину сім'ї не виводити, оскільки відповідно до політики держави дитина повинна виховуватись в сім'ї, якою б її батьки не були. Але якщо так трапляється, що все ж таки наші заяви до суду задовольняються і батьки позбавляються батьківських прав, все робимо для того, щоб діти потрапили до сімейних форм виховання, до прийомних сімей, під опіку, на усиновлення. І якщо ви знаєте про такі сім'ї, у нас є телефон 6 62 30
12. Крім цього, якщо у вас немає можливості перетелефонувати, щодня в приміщенні міської ради 130-й кабінет. Крім мене, працюють фахівці, які також можуть вас прийняти, запишуть координати сім'ї, і ми розпочнемо роботу, і до цієї роботи залучимо інших соціальних суб'єктів. Тому прошу, будь ласка. Добрий день всім. Я Носач Володимир Вікторович, головний лікар Центральної районної лікарні. Ну, багато хто з вас знає мене і спілкувались, і працювали з вами, і лікувались, і допомагали вам. Що я хочу сказати? Ну, почати, мабуть, з онкологічного відділення. Ну, дійсно була проблема у нас. Ви знаєте, і багато з вас знали і знають про донора Григорія Яковлевича. Ну, скажімо, ну, вік своє бере, ви розумієте, так? Значить, ну, дійшло до того, що він як штатний районний фахівець, він мав дві години прийому консультативного прийому в поліклініці. Ну і дійшло до того, що на цей консультативний прийом люди до нього просто не йдуть. От він пройде, просиде. Ну, я вам скажу, два дні назад він звільнився. Він написав заяву по... він звільнився. Значить, завідує відділенням зараз Бавикін Євген Миколайович. Ну, сподіваємось на покращення роботи цієї дуже важливої служби, я вважаю, серйозної служби. І сподіваюся, що і відношення і до пацієнтів, і до їх родичів буде, ну, значно краще. А що раніше ми це не забули? Зачем терпіти, доводити до того, що... Я розумію. На громаду... Як ви можете звільнити свого працівника за що на своїй роботі? Можна не звільнити, можна зробити якісь дії. Дії. Щоб покращити працю онковідділення. Я зрозумів. Можна? Можна. Значить... А ми дотягнули до того, що вже сам мер говорить про онковідділення. Це не ми дотягнули. А хто? Це не ми дотягнули. А хто? Значить, немає на сьогоднішній день, на жаль, в нашій державі отаких механізмів, щоб можна було людину, як би сказати, не за що. Звернень ваших не було ні одного за останні два роки. Я не говорю про звільнення. Давайте ми не будемо дискутувати, давайте ви підійдете до мене і ми це обсудимо. Я висловив вашу думку, я вам розказав, що було і що стало, і що є на сьогоднішній день. А толком ви не відповідаєте. Я вам відповів. Людина звільнилась з роботи. Залишилась. Дивіться, те, що людина звільнена з роботи, це вже результат, я би ще так сказав, також і мого втручання. Тому що мені почали надходити скарги на те, що у відділенні, ну, дійсно твориться безчинство. Ось, я втрутився, це питання вирішилось. Чому раніше не могли зробити? Тому що я розбирався з цим, до речі, я вам скажу, що потрібні були письмові звернення людей, які скаржаться. Коли я з людьми говорив, зокрема, от зараз людина, яка до мене підійшла і попросила це сказати, вона дуже просила, щоб я навіть очима на неї не повертався, коли буду це казати. Тому що лежить родич і переживає за здоров'я свого родича. Розумієте, всі бояться. Є 12 заповідей Божих, всі ми їх знаємо, так? Але ж раніше була 13-та, але кудись вона поділася. Якщо хто добре там розуміється там в релігієзнавстві, він знає, що вона була 13-та. І звучить вона так: не бійся. Боятися гріх. Боялися, то змушені були терпіти. А є Кодекс законів України про працю. І згідно нього треба, щоб людина не вийшла на роботу, або була не в тривезному стані, або там іще щось, тобто ще. Перелік є. І за всіма переліками до нього не можна було підступитися. Чекайте, ви чуть не так поняли. Я не говорив про звільнення. Скоротити, я зрозумів. Прибрати, перемістити. Це? Головний лікар має робити обхід по всій лікарні. Куди ви ходили і дивилися на це відділення? Він недавно говорив. Як вам сказати? Кажіть, як є. Так і запитав. Як є. Значить, ви не знаєте, да? Ви трошки молодший. Значить, ви не знаєте, що він був депутатом обласної ради 5 скликань. Правильно.
От зі мною жінка поводиться, да? Да. Були до мене дзвінки і до міського голови, і депутатів і обласної ради, і бувшої каденції, і сьогоднішньої каденції. Ну, якось підтримайте його. Він все-таки відслужив, він все-таки відробив. Він все-таки, ну, якось пойміть його, зрозумійте, дайте. Він уже ж, ну, ми його не виганяли. Він пішов, скажімо, сам. На 77-му році життя. Скажем, так, ніби помер, сказав. Ні. Значить, я вам скажу ще. Значить, у нас працює 1238 працівників. Ви розумієте, отут от зібралось вас небагато, да? Проголосували, я отак спостерігав, проголосували за ці ліхтарі, да? Це дуже важливо, ви зробили дійсно правильний вибір. Але отам от я стояв, багато людей невдоволені. І ви розумієте, що в колективі такому за 1200 не всі ідеальні і всі красиві, да? У когось якісь неприємності. Ви будьте добрі, ви також якось розумієте і нас, і критично до цього відноситесь. Я вам приведу такий приклад. Ви знаєте, міський голова, його заступники приймають оцінювати по професіоналізму і роботі. Ну не по цьому, що ви його підтримуєте, він депутат, він воював. Да насрать. Так, є такі. Ми не хочемо туди, тому що він не вміє працювати. Ви розумієте? Ви його навчіть, ви йому розкажіть. Ми можемо його підтримати, він пам'ятник. І ми просимо всякими неув'язницями, йдемо до Юрії Юр'ївни, або ще йдемо до інших працівників. Ну дійсно, він на вашій дільниці на клубі. Ну, ви знаєте, ми розглянемо ваше питання, тому що це... Ні. Ви знаєте... Це участковий лікар, який нам не потрібен. Добре, значить, ми розглянемо це питання по можливості... Добре. Ольга Володимирівна, я провідний спеціаліст відділу комунального... Я провідний спеціаліст відділу комунального майна, заміняю зараз Білоусину Григорівну, яка перебуває в відпустці. Відділ майна займається питаннями приватизації житла, приватизації кімнат гуртожитку, наданням в оренду комунального майна, веде облік комунального майна. Якщо у вас є які питання з даного приводу, можете звертати до нас 316 кабінет кожен день з 8 до 17 години, обідня перерва з 12 до 1. Вона отримала доручення. З приводу доручення міського голови ведемо роботу подальше. На наступній зустрічі з цього приводу зможе щось розповісти. Ми скажемо, де буде амбулаторія і коли вона буде запрацює. Сектор охорони здоров'я. Так, мене звуть Шульга Жанна Олегівна, я завідувач сектору міської ради з питань охорони здоров'я. Значить, всі ваші звернення, які стосуються роботи медичних закладів, там якісь конфліктні ситуації, роз'яснення, робота аптечних закладів. Аптеки. Да, аптеки, така, ну, тобто, такі найбільш болючіші питання і для Артема Юрійовича, і для нас. Всі наші питання, які від вас надходять, стоять у нього на особистому контролі. З 7 до 8 ранку ми здійснюємо разом з ним прийоми громадян, тобто 6-20-59 або 203 кабінет, другий поверх. Приміщення міської ради. Приходьте, у нас завжди в секторі хтось є, ну, окрім з 12 до 13. Так, якщо є. Зараз запитання зададуть. Я думаю, ви всі пам'ятаєте мою передвиборчу обіцянку відкрити комунальні аптеки. Пам'ятаєте обіцянку? Я це роблю. Є одна проблема, яку мені без вас не вирішити. Я не можу знайти директора. Ви уявляєте? Документи готові, приміщення готове, гроші є, директора нема. Відкривайте там лабораторію. Я вас прошу. Лабораторію, амбулаторію відкривайте. Амбулаторія, мені потрібен. Дивіться, товариство, я прошу, от зараз ви почули. Шкода, телевізор поки що так не працює, щоб я міг постійно спілкуватися з вами. Я вас прошу, якщо у вас є друг, знайомий чи знайома, яка має відповідну освіту і бажано досвід роботи, нехай приходить. Зарплата дуже хороша.
Дуже хороша зарплата для Конотопа. В якому віці має чоловік підійти до вас? До мене особисто бажано, щоб дівчина була 90-60-90 на посаду. То треба говорити. Спросіть, от на Семи Ветрах у нас фармсоюз, да? І ще одна аптека, яка комерційна, мабуть. Ціни різні. Ночью у меня заболел ребенок. Мне нужно было, я не знаю, я обошла, мне нужно было лекарство. Я ездила на МИР, я ездила везде. Я не знаю, как можно ребенку 4 года, вот был у меня ребенок, такой случай, 4 года. Я не знала, что мне делать. Я за такси заплатила на то время 150 гривен. Я ездила весь Конотоп, я не могла найти этого лекарства. Как-то нужно, я не знаю, в аптеках все-таки, чтобы все лекарства были. Пусть они и дорогие. Обязательно контроль за ценами. И фармсоюз постоянно говорит. А вы что, не знаете, у нас заказывают. Мы звоним в Киев через недельку, у нас будет это. Я говорю, так мне нужно сейчас, зачем мне неделька? Стосовно ціноутворення в аптеках, на жаль, зараз на рівні держави нема такого механізму і не врегульований цей механізм контролю за ціноутворенням, тому ми як міська рада, на жаль, такого впливу, ричагів впливу у нас немає. Але завдяки вашим зверненням ми звертаємось до керівників аптек, ми їх повідомляємо, ми з ними спілкуємось щодо того, що від мешканців надходять звернення і, будь ласка, майте совість і зверніть на це увагу в такому плані. Тобто наказувати ми їх не можемо, але просити і спілкуватись в такому плані, що мешканці звертаються, то ми мусимо впливати там, це ж теж при всьому нашому бажанні. А так ми звертаємось, їх просимо, майте совість, тому що люди скаржаться і надходять. Ліки дійсно дорогі, і це ж і здорожчання виробничого процесу, коливання курсу валют, багато чинників впливають, які економічних, яких ми не можемо на це повпливати. Але завдяки вашій реакції, вашим зверненням, ми, так би мовити, в межах своїх повноважень можемо з ними спілкуватися. Так, в режимі спілкування і просьб, так. Звуть мене Москаленко Ірина Юрійовна, я заступник начальника фінансового управління. Посередньо ми з вами ніколи не спілкувались, я так думаю, але опосередковано ви бачите нашу роботу. Своєчасно виплачена заробітна плата, це розрахунки своєчасні за енергоносії, це розрахунки за харчування дітей в дитячих садочках, в школах, це оплачені роботи по ремонту доріг, по ремонту криш і так далі. Наша основна робота – це збалансувати бюджет. Бюджет міста 600 мільйонів. Це якщо взяти. Але наші власні доходи – це 160 мільйонів. Інше – це цільові субвенції. Що таке цільові субвенції? Виділяється субвенція на утримання шкіл. І ці гроші з державного бюджету йдуть саме на школи. І тільки на школи. Виділяється субвенція на утримання закладів охорони здоров'я. І лише на заклади охорони здоров'я. Виділяється соціальна субвенція, яка надається на надання пільг, субсидій, допомоги сім'ям з дітьми. Цільова субвенція, вона йде тільки туди. У нашому розпорядженні залишаються лише ті податки та збори, які збираються у нас по місту. Але я хочу зазначити, Артем Юрійович каже, що у нас дуже багато планів. Але в ці плани нам держава вносить деякі поправки. І це дуже важливі поправки. В цьому році це стосується фінансування. Так, саме шкідливі поправки – фінансування ПТУ. Нам на фінансування з державного бюджету передали 3 установи професійно-технічної освіти, які на фінансування яких потрібно 20 мільйонів гривень. Оце ті 20 мільйонів гривень. Це є дорога від порта до універмагу Успенська-Троїцька вся. І це є дорога від в'їзду в місто до залізничного вокзалу. Оце є 20 мільйонів, які ми зараз віддали. Якби ми цього зараз не віддали, ми б вже мали до серпня місяця нову класну шосейку від порта разом з кольцом, розворотом трамвая до універмага.
знаєте, там до ласточки б зайшли би. І було б від в'їзду в місто, оце ось, що я не знаю, як тут їхати, на БТРі тільки треба, клубна, до залізничного вокзалу. Оце є ті кошти, які у нас держава зараз підступно забрала, фактично, у Конотопа. Тому що, наприклад, Шості, чомусь якимось дивом, гроші там прийшли. Іншому місту якомусь там, Ахтирка, яке багатше, тому що там нафта і газ, прийшли. Всім прийшли, а Конотопу так воно так трошечки там щось пару копійок дали і сказали, та у вас хороший бюджет, самі платіть. Розумієте? Тобто у нас зараз забрали в цьому році дві дороги. Це тільки в цьому. Наступний рік же ж йде. Продовжуйте. Так, саме так. Як сказав Артем Юрійович, дійсно, коли виникла ця проблема, і в березні місяці у нас вже три професійно-технічних училища вийшли на забастовку, тому що їм не було коштів, тоді держава дещо нам допомогла. 4 мільйони вони нам виділили. Це дуже маленька сума для їх існування. І зараз на цю сесію ми також виносимо питання щодо фінансування цих ПТУ до кінця року. Тепер іще одне проблемне питання, яке фактично держава переклала на місцевий бюджет. Це фінансування пільгового перевезення у нашому електротранспорті та автотранспорті. Пільга, яка надана законом України про надання цих пільг, фактично вона повинна фінансуватись з державного бюджету, але законом про державний бюджет не передбачено надання субвенцій місцевим бюджетам для фінансування цих пільг. Тобто, опять, на місцевий бюджет фактично перекладено близько 10 мільйонів для того, щоб ми вирішували самостійно ці питання. Допомоги в цьому питанні нема також. Якщо підсумувати, це 30 мільйонів, які місто могло б витратити фактично на видатки, на утримання нашого комунального господарства, на покращення нашої бази у дитячих садочках, школах і лікарнях. Фактично ми повинні витратити на ці витрати. І у нас немає другого виходу. Оці 10 мільйонів, про які зараз сказали, що йде на компенсацію пільгових перевезень, я особисто планував витратити навіть не на садочки, навіть не на школи, навіть не на лікарні, а на модернізацію системи опалення міста Конотоп. На встановлення нових сучасних котлів. Для того, щоб зменшити цей, вибачте, довбаний тариф на опалення. За 10 мільйонів ми б замінили приблизно би половину тих котлів, які є нерентабельними за рахунок того, що а випускають повітря газ. Оце були такі плани на початок року. Зараз ми стоїмо вже перед осінню, зараз нам треба замінити аварійні 5, а надаварійних, які розсипалися, 3 котли. Місто. 3. Один такий, саме такий поганенький, паршивенький, коштує 500 тисяч. Котел. Ну, ще я хочу зазначити, це такі питання у нас виникають протягом року. Протягом року державою приймаються закони, приймаються постанови Кабінету міністра, які або збільшують якісь видатки, або зменшують доходну частину міського бюджету. І ми повинні щоденно це контролювати і вносити зміни до нашого бюджету. Не завжди в нашу пользу. Забезпеченість по освіті, окрім ПТУ, і про охорону здоров'я. Є у нас зараз в зв'язку з тим, що в травні місяці був прийнятий закон про внесення змін до закону про державний бюджет на 16-й рік і підвищена мінімальна заробітна плата. На фоні підвищення мінімальної заробітної плати нам з держави виділено, ну, якщо так по пам'яті, 170 тисяч на охорону здоров'я і 150 тисяч на освіту. Це копійки на фоні того, що нам потрібно. І зараз у нас виникає незабезпеченість по заробітній платі. Цю незабезпеченість по заробітній платі ми виносимо зараз рішення, готуємо проєкт рішення на цю сесію і перекриваємо незабезпеченість по заробітній платі. Зараз вона десь на рівні 5 мільйонів. Це дуже багато, я кажу, на рівні 5 мільйонів. І ми повинні
повинні це робити. Є бюджетний кодекс, який зобов'язує нас в першу чергу забезпечити видатки на заробітну плату і на енергоносії. Такі проблемні моменти, вони виникають щодня. Тому, якщо виникає питання додаткового виділення коштів, то в першу чергу ми всі, як хазяєва, ми бачимо свій бюджет, наші доходи, наші видатки. Є захищені видатки, заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти. І це ми повинні забезпечити. Інше ми бачимо вже по своїм статкам. Що ми можемо зробити?